У нас залучається Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки. З ним цю тему продовжимо. Пане Костянтине, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Вітаю. Поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього заходу, від презентації. Президент, так здається, десь як лідери і голови, і СЕО західних технологічних гігантів презентував на дуже красивій сцені перед велетенським екраном цифровізацію, ті проекти, які, власне, він реалізовує, він і його команда. Якого враження ви від тих новел, про які йде мова, про зміну прописки, є новації для бізнесу? Хотілося б почути ваші враження і ваш аналіз. На жаль, я не дивився виступи. Я не відношу себе до прихильників дії і не поділяю оптимізму президента стосовно безпеки всіх цих нових цифрових послуг. І, скажімо, приклад можна навести, ось довідка про несудимість. Навіщо цей рудимент радянської епохи, коли громадянин мусив доводити державі, що він верблюд, грубо кажучи? А чому це цифровізувати? Ось це приклад того, що цифровізується хаос без наведення ладу в базових державних послугах, у державних базах даних не повинен громадянин. Взагалі, це довідка про несудимість, це щось таке незрозуміле, але воно все ж таки було оцифровано. І новація ще одна про опитування. Опитування через дію, власне кажучи, це ще один крок до виборів у смартфоні, які також президент анонсує вже давно. І що абсолютно неприпустимо у даних умовах і, зокрема, через дію. І ось опитування ці, ну, незрозуміло, як вони будуть, чи будуть враховані голоси. Це така пробна версія до майбутніх, сподіваюся, що ні, виборів у смартфоні. Тому що жодна країна світу вибори у смартфоні не проводила, включно з Естонією, яка єдина країна у світі проводить онлайн-голосування досить успішно, відносно. Але будь-які інші країни, США, Британія, Німеччина, Фінляндія, вони всі відмовилися від виборів онлайн через те, що сучасні технології не дозволяють забезпечити демократичні стандарти для таких виборів, а саме прозорість, перерахунок голосів, таємність голосування, неможливість, ну, виключення голосування під примусом і так далі. Опитування у смартфоні начебто подаються як зворотній зв'язок з владою, але зовсім невідомо, немає інструментів, методів переконатися, що мій голос було враховано, а якщо враховано, як саме. І якщо голосувати ось опитування через додаток «Дія», то тут немає ніякої анонімності, тобто повністю підконтрольно організаторам такого опитування, хто, як, за кого проголосував, і відповідно можуть бути якісь санкції до тих людей, які начебто неправильно голосують або не погоджуються з думкою влади. Стосовно прописки в смартфоні чи шерінгу паспорту технічного, я поки не можу сказати, наскільки це взагалі безпечно і чи не винайдуть шахраї нові методи використання цих функцій, тому що, власне кажучи, сам додаток «Дія» реалізований з великою кількістю помилок з точки зору безпеки. І про це, власне, нещодавно було опубліковано 22 гріхи «Дії», так звані, де перелічені всі 22 причини, які, на думку фахівців і мою також, власне, ставлять під сумнів безпечність і правильність реалізації цього додатку. Але я бачимо, що черговий саміт збільшує кількість послуг, а думки експертів не враховуються. При цьому, ну, цифровізація триває не без врахування. Тобто зовнішньо виглядає так, що це спрощено, але існують багато випадків, коли шахраї використовують ось якісь такі недоліки в дії, і загалом її архітектура у фахівців викликає сумніви. Ну от стосовно безпеки, певно, з вами би подискутував міністр цифровізації Михайло Федоров. Він постійно наголошує на тому, що в дії є пропозиція, вона є активною для усіх, хто може довести ненадійність дії, десь зламати, десь показати. І каже, мільйон гривень лежить і чекає. Але поки що не знайшлося. Насправді це все, знов таки, це декорація така, тому що банки, про яку постійно говорить міністр, це лише назва. Там
знехтувані ключові принципи, наприклад, то на тестування виставлена не продуктова мережа, тобто сам додаток оригінальний, а його копія з великою кількістю обрізаних функцій. Наприклад, дія-підпис не є предметом тестування, не є предметом тестування фінансові різні, все, що пов'язано з фінансовими послугами, і також все таке інше. Все це дуже непрозоро робиться, і перевірити результати цього баг-баунті теж неможливо. Тому я теж скептично ставлюся до цих заяв, неодноразово висловлював свої зауваження стосовно баг-баунті, тому що це вже друга спроба. Але фахове середовище теж скептично до цього всього ставиться, тому що більш крім заяв голослівних, на користь безпеки дії ані пан Федоров, ані його підлеглі нічого не можуть пред'явити. Дякую, пане Костянтине, за включення. Спасибі за коментарі, за аналіз ініціатив сьогодні представлених президентом. Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки, до нас вмикався. Говорили ми про сьогоднішній саміт, Дія Саміт 2022, який відбувся у столиці, і в ході якого президент України презентував новації, які відкриті для українців, які користуються цифровим додатком Дія для отримання ряду державних послуг.